Вітаю вас, друзі! Між так званою Російською Федерацією та Азербайджаном спалахнув конфлікт, і азербайджанці побачили справжнє обличчя росіян. Чи в період царської Росії, чи в Союзі російський народ вважався вищою расою. Азербайджанці, узбеки, казахи, киргизи, туркмени та представники інших національностей завжди сприймалися як другосортні народи. Причиною конфлікту стало те, що російські мусора буквально влаштували антиазербайджанський погром, катували та вбивали азербайджанців на території так званої Росії. Моє око погано бачить, у мене крутиться голова. Зламали мені ніс. Ніс, так би мовити, кровоточив. Я лежав на підлозі. Вони казали мені витерти підлогу, щоб кров не було видно. Щоб, якщо спитаю, не зможеш довести, що мене били. Я маю підкреслити, погром влаштували навіть не якісь там звичайні росіяни, а представники російської влади. Від такого розвитку подій офігіла навіть російська діаспора у Азербайджані. Сегодня, глядя на события в Екатеринбурге, просто невозможно не испытывать боль и тревогу. Страдают отношения между государствами, связанными с союзом, історії, довір'ї. Але самі російські пропагандисти відповіли, що вони насправді просто проводили спеціальну операцію і взагалі треба гайки закручувати іще більше. Значит, в Екатеринбурге прошли специальные операции. Дорогая родина начала потихонечку закручивать гайки. Росіянам завжди мало ворогів. Вони шукають нових і своїми ж руками наближають розпад так званої Росії, який ми із вами неодмінно застанемо і будемо транслювати у прямому етері. Надо розвалити Росію. Та для того, щоб оці прекрасні часи настали якнайшвидше, вже зараз потрібен ваш донат на поточний русоріз. І на шахедоріз також. Ми постачаємо й дрони для перехоплення шахедів. Дякує спільноті Стерненка за надані FPV-дрони Sting для захисту нашого неба від шахедів. Не забуваємо задонатити свою ранкову каву силам оборони України. Наразі в нас є велика потреба в допомозі. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. І досі тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на канал. Не треба так робити. Підписуйтесь обов'язково. Історія нового конфлікту між Азербайджаном та так званою Росією почалася із того, що напередодні у Єкатеринбурзі російські мусора вчинили погром. Вони увірвалися у домівки азербайджанців, почали їх бити, катувати, декількох із них викрали, а потім іще катували їх у відділку електричним струмом. Нас дуже били вдома, будинок перевернули догори дном, усе, що було, повикидали на підлогу, нас били годину вдома. Почали застосовувати електрошокери, вражаючи нас електрошоком. Побачив, що його теж затягли в кабінет, проводять струм. Його б'ють струмом, не електрошок, а прямий струм. Внаслідок оцих катувань декілька азербайджанців померли, але росіяни офіційно заявили, що насправді до них ніхто не застосовував ніяку силу, вони просто зі страху та стресу померли. Міністерство закордонних справ Азербайджана відреагувало миттєво, викликало тимчасово повіреного у справах посольства Російської Федерації у Азербайджані до Міністерства закордонних справ. Посла там немає, тому що росіяни збили літак і не вибачилися. І тут увімкнулася кремлівська пропаганда. Один із пропагандистів Соловйова Мардан обурений тим, що Азербайджан переживає за азербайджанців. А какое дело Министерству иностранных дел Азербайджана до российских граждан? Какого бы они не были происхождения. І це заявила істота із недокраїни, яка розв'язує нові війни, тому що їй здається, що десь хтось утискає росіян, навіть не росіян, а русскоговорящих. С какого вообще перепуга решили лезть в наши внутренние дела? У них, видите ли, тут соотечественники. Соотечественники, забирайте их. Азербайджан не отримав жодної адекватної офіційної реакції від так званої Російської Федерації, тільки виправдання і погрози, і тому він почав іще відповідати. Парламентська делегація Азербайджана скасувала свій візит до так званої Російської Федерації. Було також скасовано і візит російського віце-прем'єра Овєрчука до Азербайджану.
Азербайджана. А далі Міністерство культури Азербайджана зробило те, що Україна не наважувалася зробити аж до самого початку повномасштабного вторгнення, коли у нас вже тривала російсько-українська війна. В Азербайджані скасували виступи абсолютно усіх росіян, які пхалися туди заробити бабла, у тому числі й Басти, який приїздив не так давно напередодні повномасштабки до Києва. Бо із росіянами не можна церемонитися. Ці істоти не розуміють нормальної людської мови, і навіть після усього, що сталося, вони й далі погрожують азербайджанцям. Поздно. И недостаточно жестко, и недостаточно политически акцентируется эта тема. Российская полиция должна их прессовать так, щоб кров із глаз шла. При цьому я маю нагадати, що діаспора азербайджанців на так званій Російській Федерації складає близько 3 мільйонів людей. Росіяни чомусь про це забувають. Зате азербайджанці не забудуть те, що роблять росіяни. Їх уже називають фашистами і шовіністами, і головним шовіністом назвали Владіміра Путіна. На азербайджанському національному телебаченні розкритикували поведінку росіян і пояснили за їхню справжню сутність. Це імперці, які не розуміють нічого, крім мови сили. Визнання принциповості. Це вас так хвилює? Розуміємо, ви ж звикли до панування над народами, примусово включеними до складу Росії. Але чи розуміє офіційний Кремль і конкретно президент Росії Владимир Путін, що це вже не 37-й рік, а 2025 рік, і держави, які колись були в складі Союзу, вже більше 30 років незалежні? Звісно, у Кремлі цього не розуміють. Для них Азербайджана ніякого не існує як окремої держави. Це усе один великий Совєтський Союз. І я маю припущення, чому росіяни взагалі себе отак поводять, чому вони організували погром проти азербайджанців. Напевно, це вони так намагаються помститися за те, що їх просили вибачитися за збитий азербайджанський літак. Тому визнати свою провину, своєчасно вибачитися перед Азербайджаном, який вважається дружньою країною, і донести. Це до громадськості. Всі ці заходи та кроки були необхідними. На жаль, перші 3 дні ми нічого не чули від Росії, окрім абсурдних речей. У російській імперській логіці, якщо жертва захищається і ще й починає чогось вимагати, на цю жертву треба напасти іще раз. Росіяни так завжди роблять. Та і я нагадаю, що російські пропагандисти після того, як Алієв вимагав вибачень за збитий літак, публічно закликали до репресій та погромів проти азербайджанців. Росіяни катують, вбивають і призначають своїх жертв винними у тому, що із ними зробили. Цього разу так само. Вже на російському телебаченні оголосили усіх азербайджанців злочинцями. Преступность не имеет национальности и вероисповедания. Оказывается, имеет. Ну і ми завжди знали, що імеє. Але зовсім інша справа – це кадирівці. Кадирівців росіяни готові терпіти та поважати, навіть коли вони, наприклад, у Білгородській Народній Республіці напали на мусорів. Після цієї події росіяни позасовували свої язики у відоме місце, і тільки деякі обурювалися, але їм інший кадирівець відповів і назвав їх петухами. Если честно, я удивляюсь вот этой вашей вот напыщенной петухинности. Вот вы петухи. На самом деле, по-другому я это и не назову. Я являюсь командиром спецназа «Ахмат». Второе. І ось на цьому моменті варто зупинитися. Зверніть увагу на годинник, який є у кадирівського генерала. Виявилося, що такий коштує усього лише $155 тисяч, і росіяни скинулися Апті Алаудінову на цей годинник, і він далі із них насміхається. За то, что вы их оценили вот так вот, мои часы, которые я надел сегодня на свадьбу. За это спасибо. Как-то я не особо стесняюсь, даже если бы чего бы ви не сказали. До речі, про весілля, на якому був Апті Алаудінов. Це було весілля сина Рамзана Кадирова Адама. І він на цьому весіллі засвітився із годинником із діамантами вартістю усього лише $7 мільйонів. Якийсь дешевий. Вот откуда у них столько денег? І справді, звідки ж у кадирівців гроші? Точно не від Владіміра Путіна, який їм платить данину, але коли ці гроші закінчаться, от тоді на так званій Росії почнеться найцікавіше.
цікавіше. Надо развалить Россию. Якраз є деякі новини щодо російських грошей. Сенатор Сполучених Штатів Америки Лінсі Грем каже, що Трамп схвалив його законопроєкт про санкції проти так званої Росії. Я грав у гольф з ним. Він сказав: настав час рухатися, просувати ваш законопроєкт. Американському президенту, напевно, не дуже подобається, що Владімір Путін його дурить, і вже у липні Сенат має схвалити той самий законопроєкт про вторинні санкції. Якщо ви купуєте продукти з Росії і не допомагаєте Україні, тоді встановлюється 500% тариф на ваші товари, що ввозяться в Сполучені Штати. Індія та Китай купують 70% нафти Путіна. Тут є, щоправда, тільки один нюанс. Навіть коли Сенат проголосує за цей законопроєкт, це не означатиме, що санкції автоматично будуть запроваджені, тому що, щоби вони з'явилися, усе одно буде потрібне рішення Трампа. Ну а російські чорти й далі продовжують атакувати Україну, наступають на більшості ділянок фронту і скаржаться, що їм важко. Везде наступаем, практически везде наступаем, но везде без явно выраженных количественних і пространственних успіхів. Проте усе одно російські загарбники мають просування, зокрема на сході нашої країни, і військо потребує вашої допомоги. Досі більше ніж 100 підрозділів чекають на нові поставки. Долучайтеся обов'язково, а поки що за минулі 2 доби наші воїни завдяки вам отримали ще 385 нових FPV. Ми, бійці батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані дрони «Русоріз». Зло має бути покаране. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного здоров'я! 65-та ОМБР, взвод безпілотних комплексів, хоче висловити свою подяку спільноті Стерненка, а також Сергію Стерненку та людям, які допомагають закрити збори на дрони, за надані нам FPV. Разом до перемоги! Слава Україні! Найміцнішого непохитного, Козацького незламного. 103-я окрема бригада територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького дякує спільноті Стерненка за надані FPV-дрони «Стінг» для захисту нашого неба від шахедів. Дякуємо спільноті Стерненка і всім підписникам. Долучайтесь до спільноти Стерненка. Слава Україні! Бажаємо здоров'я, шановне панство! Хочемо передати слова подяки спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненко за надані 50 русорізів, котрі вже завтра полетять нищити русню. Люди, не забуваємо задонатити свою ранкову каву силам оборони України. Наразі в нас є велика потреба в допомозі. Зенітна батарея 109-ї бригади хоче подякувати спільноті Стерненко і самому Сергію за надані 30 русорізів. А також хочемо виразити велику вдячність хлопцям з проєкту Red Drones за те, що переобладнали ці дрони під наші потреби і задачі. Разом до перемоги. Слава Україні! Шановна спільнота, шановний пан Сергій Стерненко, ми вам дуже вдячні за надані в цей раз 50 дуже особливих дронів, за допомогою яких ми зробимо дуже приємний для нас і, відповідно, не дуже приємний для русні сюрприз. Разом до перемоги. Ми, воїни 28-ї бригади підрозділу РВ-28, щиро дякуємо Сергію Стерненкові та його спільноті за наданий комплекс 10 оптоволоконних дронів, які допоможуть нам нищити русню. Дякуємо за допомогу. Слава Україні! Героям слава! Підрозділ FPV мотопіхотного батальйону 30-ї бригади дякує спільноті Стерненка за передані 100 дронів. Слава Україні! Героям слава, друзі! Росіяни розуміють лише силу, тож додайте нашому війську більше сили. Продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.